А соль вже не та. Тепер вона із гранатометом зустрічає російський корабель. Оригінальний погляд одеського карикатуриста Віктора Дживаги на каску Олександра Гріна «Червоні вітрила» тепер і на поштових марках, проте у лімітованій кількості. Урочисте гасіння відбулося в приміщенні одеського головного поштамту. Новітня соль перемістилася на поштові марки з вже відомої експозиції карикатуристів «Руський воєнний корабель іді у відомому напрямку». Все це, що відбувається зараз, то є послідовна дія 6 травня. Саме тоді в Всесвітньому клубі одеситів ми почали робити першу експозицію міжнародного конкурсу «Руський корабель, ну далі по тексту». Ви знаєте, я представляю жіноцтво України, і коли ми закохалися просто в ту асоль, ми зрозуміли, що ця асоль має ці паруси свої розвернути і побігти. Поспілкуватися із автором роботи, відомим одеським художником Віктором Дживагою, не так просто. Охочих взяти у митця автограф, хоч відбавляй. Когда я узнал тему, которую предложила Ротари клуб Одесса Ришелье, мне буквально на следующий день пришла идея рассказа Грина «Алые паруса». Я ее нарисовал по-своему. Украинская жінка готова защищать свою территорию от чужеродного российского корабля. В головне одеське відділення «Укрпошти» перемістилася і сама вже відома виставка. Але й це ще не все. Організатори запропонували відвідувачам заходу цілу культурну програму, під час якої виступили «Золоті голоси Одеси» та Миколаєва. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».